Основний посил для того, щоб кожен, хто почув цю назву, вже спитав, а чому 4 крапки? Громадський простір 4 крапки. Зародилася ця ідея дуже давно. Як ви знаєте, в наших селищах і селах немає де вільно розвиватись молоді. Тому ми вирішили створити такий собі невеличкий простір, де молодь зможе займатися саморозвитком, навчитися чогось новому, реалізовувати якісь свої круті проекти. Або ж, навіть якщо це брати не молодь саму, люди старшого віку також є дуже творчими і їм потрібен простір для розвитку, але в них немає приміщень, в них немає технічного забезпечення. У нас є можливості допомогти людям в реалізації їх проєктів. Це така собі була мета і мрія, до якої ми дуже довго йшли. Збирались взагалом, мабуть, всім світом, і мешканці нашого селища допомагали, і мешканці міста Кривого Рогу, і навіть інших міст. Ми провели таку невеличку краудфандингову програму, саме по матеріалам, по меблям і так далі. І нам вдалося реально із нуля оце все зібрати. Нам допомогла громадська організація «Об'єднання відповідальних громадян». Ми беремо участь у програмі зміцнення місцевого самоврядування від громадської організації «СТЕП». Ось, дуже допомогла компанія «Віконда», кінотеатр «Лім». Взагалом дуже багато підприємців до цього долучилися. Ми плануємо тут і Новий рік, і вечірки, і те саме кіно у нас є тепер можливість. В нас є молодіжна зала, де молодь і діти можуть збиратися і грати навіть в елементарно настольні ігри і розвивати логіку та мислення. Для більш старшого також покоління ми плануємо зробити якісь вечори, щоб бабусям-дідусям було як провести свій досуг, не тільки дивлячись вдома телевізор і в'яжучи, а десь поспілкувавшись зі своїми однолітками та згадавши свої молоді літа. У нашій організації «Радпортал сучасне радушне» дуже багато натхненної і молоді, і старших поколінь. Ми дуже сподіваємося, що наша молодь зміниться і буде розвиватися в тому культурному і соціально-адаптивному напрямку, який би хотілося бачити нам і, можливо, старшому поколінню в нас. Взагалом ми перебирали купу варіантів, як назвати, щоб це було якось оригінально. Ніде не повторювались, і от на ум прийшла саме ідея назватися 4 крапки. Основний посил для того, щоб кожен, хто почув цю назву, вже спитав, а чому 4 крапки? І тим самим ми розпочинаємо діалог з будь-якою незнайомою людиною і можемо проводити велику бесіду, розповідати довго і нудно, що хто ми такі і чим ми займаємося.